в останні дні нічого не хочу робити. Або у мене все життя таке. Не розумію, що робити. Їсти хочеться, аж кишки болять. Добрий вечір був учора, а сьогодні якийсь поганий. Завтра повинна приїхати бабуся, і моє життя нарешті зміниться. Я зможу їсти, спати і обрету сенс свого життя. А до вас приїжджає бабуся? І що вона вам привозить? Коли до мене приїжджає бабуся, вона привозить дуже вкусні солодощі. І корм, і ковбасу, і м'ясо. Дуже класно, коли вона приїжджає. Я дуже радію і зустрічаю її. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з 16 по 19:00.